Where we brought up Lester. Стрункло, виняй нас середину. Пане полковнику, особовий склад 44-ї окремої артилерійської бригади з нагоди урочистостей по поверненню особового складу підрозділів зони операції об'єднаних сил зібрано. Урочистості з нагоди виходу підрозділів з зони проведення операції об'єднаних сил оголошуються відкритими. Медаллю «За службу України» від Тернопільської облдержадміністрації нагороджують військовослужбовця 28-річну Анну Чорну. Вона навчалася у педагогічному університеті на факультеті фізична реабілітація. У 2017 році підписала контракт із Збройними силами України. Нагорода означає, що все-таки я, скажімо, виконую якісь завдання, все-таки, що я не я все-таки в колективі і про мене не забувають якась гордість, повага. Військовий медик – це все, звичайно, так як медик, але медична допомога – це означає, що не залишити своїх на війні. Військовослужбовець Віталій Кривокульський служить з 2017 року. На сході був у двох ротаціях. За особисту самовідданість, стійкість, проявлені під час виконання обов'язків, отримав нагрудний знак – командувача військ оперативного командування «Захід». Я впорався зі своїми обов'язками і повернувся живий додому. Нагрудним знаком – почесна відзнака окремої артилерійської бригади та нагрудним знаком командувача сухопутних військ Збройних сил України за службу нагороджений Василь Бойко. Чоловік після Майдану у 2014 році вирушив на Схід. Ці нагороди, мабуть, означають, що, правильно служу, правильно виконував обов'язки, виконував всі завдання, покладені на мене в зоні об'єднаних сил. Рідні раді, що повернувся, ростуть діти, я радий, що їх побачив. У мене дочка навчилася ходити без мене. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів, чим займатимуться військовослужбовці після ротації. Найперше, це військовослужбовці чекають відпустки, усі вони повернуться до своїх рідних, до близьких, до сімей. Протягом тривалого часу відпочинуть, обов'язково відремонтують техніку і вийдуть на полігон для подальшого бойового злагодження, як підрозділи артилерійської бригади разом з загальновійськовими підрозділами. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.